Лариса Ярошенко шиє постільну білизну. Жінці 60, вона переселенка з Маріуполя. Останні 2 роки живе в Чернігові. Добиралася, я розплачуся. Дуже тяжко. 2 тижні були в убіжищі, сиділи. Потім Львовська область, а потім я знайшла тут своїх однокласників. І вони мене сюди пригласили. Півроку тому Лариса долучилася до Чернігівського відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні». Наразі у ньому є 30 постійних волонтерок, усім їм за 60. Вони поділилися на групи та кілька разів на тиждень збираються разом, щоб шити постіль для переселенців. Я не могла себе знайти. Мені хочеться допомогти таким, як я. Навчилась, можна сказати, тут. В інтернеті подивилися, як оце... Все робити, країти, шити. Це зараз моє життя. Допомагає тут і Людмила Устюгова. У 2022 році вона з родиною виїхала з Бахмута. Жити вирішили на Чернігівщині, бо звідси родом її батьки. Мені подзвонила Людмила Пилипівна. Запросила, я згодна була, бо я відчувала якось, мені дуже було важко, я себе відчула, що я потрібна, що я серед людей, що якась корисна справа. І душею я відходила від всіх жахіттів. Віра Скакун з Чернігова, їй 78. Вона 20 років працювала на швацькій фабриці. Я від душі це роблю, допомагаю, я знаю, що... Як тяжко людям вже, як і приїхали, без нічого остаються, як тяжко. Так взагалі сльози на очах вічно і в душі за цими людьми. Постіль шиють у рамках проєкту, який фінансує французький благодійний фонд «Карітас». За гроші фонду купили швацькі машинки, тканину, нитки та інші матеріали для шиття. Проєкт почався у грудні 2023-го і триватиме до липня 2024 року. Зразу було трошки лячно, хто шив давно, хто зовсім не шив. Потихенечку і почали, так сказати, шити постільну білизну. За ці 8 місяців ми повинні пошити 200 комплектів постільної білизни. 120 комплектів передадуть Любецькому психоневрологічному інтернату. Там теж знаходяться переміщені особи, хворі люди. Також по цьому проєкту 2000 євро виділено для цього інтернату, для купівлі пральної машини і стільців. 80 комплектів постільної білизни роздадуть переселенцям у Чернігові. Також за гроші фонду для них купили пледи та термоси. Наразі допомогу отримали 500 внутрішньопереміщених осіб. Ми їм телефонуємо, розповідаємо, що ми можемо зробити, які у нас є допомога і кому потрібно, приходять у нас. І ми, так сказати, надаємо їм таку ось допомогу. Ми не дуже афішуємо, так сказати, свою допомогу, так як у нас її не дуже багато. Тетяна Офімцева прийшла за постілю для свекрухи. Моя свекруха, вона переселенка, вона з Семенівки, вона втекла сюди до нас. Вона мене попросила, я забігла спитати, що це за організація, і отримати допомогу. Так що дякую вам. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.